Впродовж доби випадатимуть помірні опади, сніг та мокрий сніг з утворенням снігового покриву. Місцями спостерігатиметься ожеледь, вночі та вранці налипання мокрого снігу. В денні години місцями хуртовина та також прогнозуємо на дорогах ожеледицю, вітер західний з переходом на північно-східний 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби від 1 градусу тепла до 4 градусів морозу. У Хмельницькому також протягом доби від 0 до 2 градусів морозу. В наступні 4 доби опади поступово припиняться.